Щодня у Дніпрі зменшується кількість маршрутів пасажирського транспорту. На сьогодні припинили свою роботу вже 4 автобусні маршрути – 116, 57, 66 і 158. Вони з'єднують райони на правому та лівому берегах Дніпра, тож їх відсутність на лініях для городян – велика проблема. Пані Олена розповідає, останні дні для неї важко дістатися на роботу з житлового масиву Покровський. Лично мені 66-го дуже не вистачає, тому що він їхав по тому маршруту, на который вот отсюда, допустим, ни одна маршрутка больше не поедет. Это неправильно отменять. Какое-то хотя бы, если такая ситуация уже сложилась, то хотя бы какое-то минимальное количество транспорта должны оставлять на маршруте. Зменшується у Дніпрі і кількість транспортних засобів, що виходять на лінію. На деяких маршрутах працює лише 2-4 машини, а інтервал руху 30-40 хвилин. Головна причина – в автопідприємстві закінчується пальне, кажуть в департаменті транспорту. Їх щоденні збитки – сотні тисяч гривень. Зараз збитки підрахувати дуже важко. Якщо казати по автопідприємствам, всі з яких є приватними, то щоденно навіть при такому режимі руху зараз йде втрата близько 700-900 тисяч гривень щоденно. Зараз транспорт у Дніпрі працює в звичайному режимі. Проте за кілька днів громадським транспортом зможуть користуватися лише працівники спеціальних служб і тільки за перепустками. Сотрудникам критичної інфраструктури будуть видані спеціальні пропуска, які діють тільки при документі, удостоверяючому личність. Ці люди на безоплатній основі зможуть передвігатися по території міста Дніпр з використанням громадського транспорту. Лица, не имеющие этих специальных пропусков, в общественный транспорт допускаться не будут. К сожалению, эта ситуация вынужденная, и нами было принято такое решение с очень большим трудом, но в другой ситуации, каким образом решить эту проблематику, мы не видим. В'ячеслав Куліш, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».